Всім доброго вечора, всіх вітаю. Ви круті, що прийшли вечір четверга на доповідь, дізнатися щось нове для себе, і це дуже круто. Окей, давайте розпочинати наш вебінар. Я хотів би для початку зашарити свій екран. От. Так, сподіваюся, видно. Отже, мета моєї презентації – це познайомити вас з таким інструментом, як тест-кафе, і показати, що писати тести в 2020 році, використовуючи сучасні інструменти, доволі просто. Але перед тим, як ми почнемо безпосередньо до самої теми, давайте трошки познайомимося. Мене звати Микола, і я звичайний хлопець із села, як ви можете бачити по моєму бекграунду, який працює коуд-інженером в компанії Alteryx. Загалом я покращую якість програмного забезпечення з 2014 року. Працював на різних проєктах в різних ролях. Але наразі основний тег – це автоматизація на JavaScript та TypeScript. Також з 2017 року я люблю навчати людей. Починав з навчання по мануальному тестуванню. Зараз викладаю офлайн та онлайн курси по автоматизації і по JavaScript для QA-ів. Також в 2020 році мені пощастило стати учасником такої прекрасної конференції, як QA Framework Days. І також віднедавна я також став учасником конференції Test JavaScript Summit, який пройде в січні місяці 2021 року, куди вас також запрошу. І одне із основних досягнень і одне із того, що мені подобається робити, крім забезпечення якості, це приборку от лева. В мене у квартирі живе справжній лев, йому вже більше, ніж 2 роки. І якщо вам цікаво подивитися, як в мене це виходить, можете зацінити мій інстаграм-аккаунт. Також, якщо хочете дізнатися більше інформації про проекти, про скіли, можете зайти на мій сайт портфоліо і там це все почитати. От. Перед тим, як перейти до адженди, я хотів би у вас запитати, чи взагалі ви знайомі з таким інструментом, як тест-кафе? Можливо, навіть працювали з ним? Напишіть, будь ласка, плюсик в чатик, щоб я розумів, яка аудиторія точно тут зібралася. Якщо працювали, то плюсик, якщо не працювали, то і не чули, то мінус. Угу. Чудово. Бачу, поки що одні мінуси пішли, і це прекрасно. Тому що я вам сьогодні розкажу коротко про тест-кафе та його основні особливості. Розповім, чим же тест-кафе відрізняється від Selenium-based тулів, таких як Protractor, WebDriver IO, Nightwatch і таке інше. Також ми разом з вами встановимо тест-кафе та напишемо кілька тестів, використовуючи даний інструмент. Також покажу, які є спеціальні можливості в тест-кафе, які можуть бути корисними і яких немає в інших інструментів. Тобто я покажу тести, які показують якраз сильні сторони тест-кафе, які ви можете себе використати на проєкті. Хтось хоче щось запитати, чи який звук? Ні? Добре. От. І перепрошую за те, що, можливо, неправильно вимовляю слово тест-кафе, тому що там остання літера, я нещодавно дізнався, що остання літера є, це французька літера тест-кафе. Її потрібно
говорити, наголос ставити на останню літеру, це кафе. Таким чином, тому з мене цим проблеми. Добре, що в мене дружина лінгвіст і допомогла розібратися з тим, як правильно вимовляти це слово. То завжди путаюсь, на який склад наголос ставити. От, тому поїхали. І, до речі, в ході презентації я буду використовувати в основному українську термінологію в текстах, але інколи також буду використовувати і англійську термінологію, тому що на українською подиком. Тому буде і українська термінологія, і англійська трошки. От. Почнемо з визначення, що таке тест-кафе. І тест-кафе – це такий доволі простий і швидкий Node.js інструмент, який призначений для автоматизації E2E сценарію. Він був розроблений ще в 2015 році, десь плюс-мінус, як був розроблений і Cypress. Вони, в принципі, вже на той час зрозуміли усі плюси і мінуси Selenium і запропонували певне своє унікальне рішення для взаємодії з браузером. Про це унікальне рішення поговоримо трошки пізніше. Але зараз я хотів би вам розповісти про певні такі ключові особливості, які ви повинні знати про даний інструмент. І першою особливістю, яку я хотів би вам освітлити, це те, що для встановлення і написання першого тесту на тест-кафе достатньо 5 хвилин. Я тут би хотів би поділитися своїм досвідом, коли я вперше стикнувся з даним інструментом, і це було практично 2 роки тому. Я шукав роботу, і мені дали тестове завдання по автоматизації, в якому мені потрібно було написати кілька позитивних та негативних сценаріїв, використовуючи тест-кафе і використовуючи ще паттерн для проєктування проєктів для автоматизації PageObject. До цього я ніколи не стикався з даним інструментом, і поняття не мав, що він взагалі існує, такий інструмент. Ось. І мені на це завдання дали рівно 4 години. Да? Тобто в сумі там десь близько 5 тест-кейсів потрібно було покрити автотестом. Мені на це завдання дали 4 години. І я з ним справився приблизно за 2,5 години. Це при умові, що я абсолютно не знав, що це за інструмент. Абсолютно не знав, який в нього API, як ним маніпулювати браузером і таке інше. Тобто тут я зрозумів, що це дійсно класний показник того, що тести можна писати швидко, що інструменти сетапити на проєкті можна швидко, і це дозволяє сучасні інструменти, і особливо дозволяє такий інструмент, як тест-кафе. І з того часу він мені сподобався, і наразі я з ним працюю кожного дня, і вам також рекомендую. І для того, щоб встановити цей даний інструмент, достатньо викинути одну команду в вашому терміналі, це npm install testcafe, і вам буквально за кілька секунд цей пакет встановиться, і в ньому вже є все з коробки, за допомогою чого можна писати E2E тест. От. Наступною особливістю, яка якісно відрізняє тест-кафе від інших Selenium-based інструментів, та й взагалі від, наприклад, того самого Cypress або Puppeteer, це те, що тест-кафе працює без веб-драйвера. Йому не потрібний веб-драйвер для того, щоб маніпулювати браузер. Да? Тут я хотів би зупинитися трошки детальніше. І спочатку нагадати Selenium Driver архітектуру, більше всього ви її знаєте, але ще раз нагадаю. Дивіться, якщо коротко, то в Selenium Driver архітектурі є 3 таких основних блок. Перший блок – це Language Bindings, які випускаються під кожну мову програмування. Другий такий блок – це браузер-драйвер, який кожен браузер випускає свій браузер-драйвер для свого браузера. Да, в Chrome – це Chrome-драйвер, в Safari – Safari-драйвер і так далі. І є безпосередньо сам браузер,
яким маніпулює браузер драйвер. І між усіма цими трьома блоками відбувається спілкування. Відбувається спілкування по HTTP протоколу. Тобто спочатку language bindings по JSON wire протоколу спілкується з браузером драйвером, а потім вже браузер драйвер надсилає запити на наш браузер і таким чином маніпулює інтерфейсом. По аналогічній схемі працюють усі Selenium-based тули, такі як Protractor, VDO, Nightwatch і так далі. Тест кафе пішов не трохи, а кардинально іншим шляхом. Дивіться, з лівої сторони відображена схема, як працює з браузером безпосередньо сам користувач. Користувач заходить на сайт, наприклад, він натискає якусь певну лінку, і після того, як користувач натиснув цю лінку, відправляється запит на сервер, який обробляє цей запит і повертає відповідь, і таким чином відбувається редірект туди, куди юзер клікнув. Так. Тепер давайте подивимося, як це організовано, як це буде виглядати, якщо ми це зробимо за допомогою тест-кафе. Уявіть, що ми написали певний якийсь скрипт в файлі test.js, який буде клікати ту ж саму лінку, що і користувач. В такому випадку тест-кафе він інжектиться між браузером і сервером. Таким чином він може перехоплювати запити, які йдуть від браузера до сервера, вставляти свій скрипт, той, який йде на сервер, і таким чином маніпулювати браузер. Да? Тобто, по суті, тест-кафе виступає проксію між браузером та сервером. І такий підхід, він дозволяє реалізувати такі певні можливості, які не можна зробити в Selenium драйвера або інших інструментах. Які ж ці особливості дозволяють тест-кафе працювати з драйвером порівняно з браузером, порівняно з Selenium драйвером та іншими тулами. Такою основною особливістю тест-кафе є те, що за допомогою такої архітектури він вміє працювати практично з усіма популярними веб- та мобайл-браузерами на різних платформах. Да? Тобто йому абсолютно неможливо в якому браузері запускатися. На офіційному сайті є список браузерів, з якими тест-кафе вміє працювати. Це Chrome, це Internet Explorer, 11 плюс версії Edge, Mozilla, Safari, Google і так далі. Да? Тобто, якщо порівнювати його з Cypress, то, наприклад, в Cypress там, хоч і останнім часом кількість браузерів, яку саппортить Cypress, вона збільшується, але в тест-кафе все одно ця кількість браузерів набагато вища. І в тест-кафе також можна працювати і з мобайл-браузерами, і з клауд-браузерами, і з браузер-стеком, і з SourceLab-ом. Це дозволяє дуже просто керувати браузером і дуже ефективно виконувати команди всередині браузера. В принципі, по браузерам це все, що я хотів сказати. Так. Яку ще плюшку дає тест-кафе, що він не використовує веб-драйвер для маніпуляції браузером, і вам не потрібно додатково ще заморачуватись і паритись саппортом Chrome-драйвера, його версій, підключенням його на певну QCI-ку, підключенням його в Docker контейнер якийсь і так далі. Для того, щоб запустити тести на TestCafe CI, вам що достатньо зробити? Вам достатньо встановити Node.js,
туди встановити пакет TestCafe, встановити браузер і все. І, в принципі, у вас вже є все готове. Тобто налаштування CI-ки в випадку з TestCafe набагато простіше з його альтернативи. От. Також, що круто в TestCafe, це те, що він абсолютно не звертає уваги на чому написаний ваш фронтенд. Тобто він не звертає, йому не важливо, чи це React, чи це Angular, чи це Vue, чи це ще якась інша тула. Йому абсолютно не важливо, в нього нема таких, наприклад, як це правильно українською сказати, предпочтений, як, наприклад, в протрактора, да, що він, наприклад, більш заточений для роботи з Angular аплікейшенами. В TestCafe такого немає, йому абсолютно все одно, на чому написаний фронт, використовуючи які фреймворки для побудови фронтенда, він вміє класно з усіма працювати. Не привередливий, так би мовити. Також я вже трошки про це сказав. Це те, що TestCafe має все необхідне з коробки. Тобто, по суті, ви коли встановлюєте TestCafe, виконуєте цю команду одну npm install TestCafe, ви просто встановили цю команду, і вам не потрібно додатково ставити певні якісь тест-раннери, такі, наприклад, як Mocha або JustMean. Плюс вам не потрібно додатково ставити якісь assertion library, тому що вони вже є вбудовані в TestCafe, доволі багато їх вистачає з головою. Я от на проєкті вже працюю більше ніж півтора року, і там ми не було ніякої необхідності підключати ще якісь додаткові бібліотеки Assertion Library для того, щоб якісно робити перевірки в наших тестах. От. Тобто ви виконали одну команду, у вас встановився свій тест-раннер, встановився свій assertion, встановився свій репортер, ви просто берете і пишете тест. Я розглядаю це як плюс, але це також можна розглядати як і мінус, тому що це, можливо, не додає такої гнучкості, яку хотілося б мати. Але у випадку, якщо вам потрібно швиденько настапити проєкт і швиденько написати там ваші ЄТУІ тести, то такий варіант роботи, як на мене, він підходить, тому що швидкість в нашому світі в agile розробці дуже-дуже має високу роль. Що ще по особливостям? TestCafe має вбудований механізм очікування. І це також просто пушка-фіча, за допомогою якої ваші тести стають максимально стабільними. Наскільки це, звичайно, можливо, залежить від того, наскільки якісно напишений ваш фронтенд, скільки там анімацій і так далі. Але велику частину роботи з explicit wait-ами TestCafe прибирає капітально. Тобто він дуже класний помічник автоматизатору в цій справі. В нього є велика кількість автоматичних очікувань до того, як відбудеться якась певна дія з елементом, да, перед тим, наприклад, як клікнути на певний якийсь елемент, TestCafe чекає, поки цей елемент з'явиться, коли він буде visible, коли він буде exist, і тільки потім він буде якось ним маніпулювати. Вам не потрібно додатково проставляти якісь очікування в ваших тестах, щоб якось маніпулювати з вашим елементом. Також TestCafe автоматично чекає, поки закінчаться усі XHR і Fetch запити. Да? Тобто тільки після того, як сервер вам повернув відповіді всі 200, або там не 200, будь-які, то це означає, що
браузер підгрузився, сторінка ваша підгрузилася, і далі можна якось маніпулювати з вашим інтерфейсом. Також TestCafe вміє автоматично чекати, поки відбудеться редірект, якщо ви переходите з однієї сторінки на іншу сторінку, релоад в тому числі, і також в TestCafe реалізований механізм Smart Assertion Query механізм, який дозволяє також в дуже такій стабільній манері писати ваші очікування. Про цей механізм я хотів би зупинитися трошки детальніше. І тут показаний алгоритм, як працює assertion, Smart Assertion механізм в TestCafe. Уявіть собі, що у вас іде і раниться автотест. Певна якась дія виконується, і після цієї дії у нас стартує якась перевірка. В даному випадку, ну, наприклад, перевіряємо, що певний якийсь name input exist. І в інших фреймворках вам би потрібно було б спочатку перевірити, там, чи wait for element to exist, або там wait for element to not exist, і так далі. І тоді зробити перевірку. В TestCafe ви відразу буваєте двох зайців. Ви відразу і чекаєте, поки цей елемент з'явиться, і відразу перевіряєте assertion, який ви хочете зробити в себе тест. Ну, наприклад, ви перейшли на якусь іншу сторінку, і вам потрібно перевірити, що name input він зарендерився на вашій сторінці. І якщо він там не відразу зарендерився, там якісь затримки з інвайрментом, з інтернетом, і ще з купою різних чинників, які впливають на рендеринг веб-сторінки в браузері, TestCafe автоматично чекає і пулить впродовж певного дефолтного тайм-аута або тайм-аута того, який ви передасте в себе в тестах, впродовж певного часу і перевіряє, чи assertion буде пас або не пас. Да? Тобто TestCafe не відразу падає після першої ж перевірки, коли ми зробили запит на наш веб-сервер і на наш браузер і перевірили, з'явився той момент чи ні. Якщо він не з'явився, TestCafe ще кілька разів постукається і запитає цього моменту, ти з'явився, не з'явився? Потім ще раз, з'явився, не з'явився? Тільки після того, як або він з'явився, або закінчиться тайм-аут, то тоді він впаде або продовжить далі своє виконання. І це дуже потужна і крута штука, яка дозволяє писати швидкі та стабільні тести. От. Тобто я порівнюю TestCafe з Selenium на Java, да, там, де схожі механізми вже реалізовані, тільки там TestCafe – це Selenium для JavaScript, так покажеш. От. Так, якщо так узагальнити усе сказане, усі особливості TestCafe, то наш слайд буде виглядати так. Да? TestCafe він кросбраузерний, він підтримує усі існуючі популярні браузери, як і веб, так і мобайл-браузери. TestCafe можна запускати в браузер-стеку, в SourceLab, в cloud-браузерах, в local-браузерах і так далі. TestCafe – це кросплатформний інструмент. Він працює на Вінді, на Linux, на TestCafe – це JavaScript Paint Lab, тобто тестувати тільки на JavaScript, на тестувах. TestCafe open source-ний, TestCafe також є і платна версія, називається TestCafe, але в рамках сьогоднішньої презентації я вам в ком'юніті доволі багато навіть
має все з коробки, має свій додаткових прикольних фіч, які полегшують життя автоматизатору. Також в тест-кафе немає мануальних, ну, практично немає мануальних тайм-аутів. Звичайно, там потрібно писати якісь певні expected condition в якихось кейсах, але більшість роботи з мануальними тайм-аутами і з явними очікуваннями тест-кафе бере на себе. І в тест-кафе є вбудовані дефолтні тайм-аути, які можна прописати або в конфізі, або безпосередньо в самих тестах. Або є там є тайм-аути, які зашиті безпосередньо в сам фреймворк, але вони всі configurable, їх можна змінювати. От. І тест-кафе easy to set up, як я вже сказав, що його реально, там, щоб його встановити, там одна хвилина, і щоб написати перший тест, достатньо 5 хвилин. От. В принципі, по даному інструменту наразі все. Так би мовити, досить теорії, і давайте трошки покодимо. А тобто наша презентація, вона буде складатися з двох частин. Перша – це, як ми вже її закінчили, це теоретична. І друга частина буде більше практична. Тому я попрошу вас відкривати ваші ноутбуки, відкривати редактор коду, то як просив перед заняттям, і будемо разом пробувати встановлювати тест-кафе і писати на ньому тест. І моя ціль також цієї презентації є те, що ви своїми руками написали ці тест-кейси, написали якісь певні тести, які можете потім заімплементити для себе на проєктах, тобто зробити таку, знаєте, маленьку маленький аля скелетон для ваших. От. Перепрошую, у мене тут лев б'є по квартирі, але є такий нюанс. От. Тому відкривайте, будь ласка, ваші редактори коду і будемо писати, будемо кодити. Дивіться, спочатку, що я вас попрошу, це створити папку в вашій операційній системі, де ви що використовуєте, неважливо, VIDA, MacOS, будь-де, де вам зручно, в My Documents або де хочете. Можете створити її руками, New Folder, там, створити фолдер, або можете також відкрити термінал і в терміналі за допомогою команди в терміналі або в PowerShell за допомогою команди. Зараз я подивлюсь, де я зараз знаходжуся. Прийду в директорію Documents. От, створити папку, назвати її, наприклад, MakeDir, TestCafe. Project example. Ось. Створіть, будь ласка, таку папочку в себе в операційній системі, де вам зручно, неважливо, де ви створите. Ми просто будемо в цій папці створювати тестові файли, в яких будемо писати тест. І дивіться, якщо у вас наразі є якісь питання, то задавайте їх в чат, не соромтесь. От, я хочу бути максимально корисним сьогодні для вас і для тих, хто особливо приєднався сьогодні онлайн, щоб я міг вирішити конкретно вашу проблему. Окей, тоді якщо питань нема, відпишіть, будь ласка, поставте плюсик в чаті, якщо ви створили фолдер. Угу. Чудово. Тепер я попрошу відкрити цей фолдер в вашому редактору коду, який
ви використовуєте. Да? Я використовую Visual Studio Code, тому буду в рамках нашого вебінару використовувати даний редактор. Я перейду всередину цієї папки, яку я створив. Project. Example. Тут відкрию Visual Studio Code. Це команда, яку я виконав, код і крапка. Її потрібно встановити додатково, якщо ви хочете так відкрити Visual Studio Code. От. Або ви також можете просто відкрити Visual Studio Code, натиснути файл, open і вибрати фолдер, який ви створили безпосередньо вже з самої програми. Або з, аналогічно зробити в вашому редактору коду. От. Потім, після того, як ви створили цю папку, відкрили її в редакторі коду, вам потрібно буде відкрити термінал. От. Ви можете відкрити термінал в редакторі коду, який ви використовуєте. Якщо це Visual Studio Code, то в верхній панельці є вкладка «Термінал» і вкладочка «New Terminal». В Windows ви можете використовувати PowerShell або CMD термінал, неважливо. Тобто вам, що треба зробити, вам потрібно перейти в директорію, де ви створили ваші, де ви створили вашу папку. Тобто ми в ній будемо писати певні команди для того, щоб запускати наші тести. Тому вам потрібно створити цей фолдер і перейти в нього з термінала, або з PowerShell, або з CMD папки. От. Якщо ви використовуєте, наприклад, PowerShell, то для того, щоб перейти якусь папку, потрібно виконати команду cd, відкрити лапки, і всередину лапок передати шлях, де, наприклад, лежить ваш цей фолдер, там диск C або диск D і шлях до цього файла. Відпишіть, будь ласка, в чат, чи ви створили цю папку і відкрили цю папку в вашому редакторі коду. Поставте плюс, будь ласка, в чат. Якщо у вас щось не виходить, можете запитувати голосом. Я можу підказати, якщо у вас щось не виходить. Дивіться, вам не обов'язково, звичайно, повторювати дії за мною і виконувати степи за мною. Ви можете потім в спокійній для вас атмосфері і спокійному для вас ритму повторити ці ж самі дії, але в ході нашого уроку ви можете стикнутися з певними проблемами, з певними заминками, які ми можемо вирішити в ході нашого вебінару. Поставте, будь ласка, плюсик, чи ви відкрили папку, яку ви створили в редакторі коду і відкрили термінал. Окей, поки, можливо, я розповім, що нам потрібно зробити далі. Далі вам потрібно перевірити, чи у вас встановлена нода на вашій операційній системі. Для того, щоб це зробити, потрібно виконати команду node-version в вашому терміналі. І вам
має бути такий output в консолі з версією ноди, яку ви скачали. Я перед нашим вебінаром просив завантажити ноду. Якщо ви це не зробили, це можна зробити доволі просто. Це займе буквально одну хвилину вашого часу. Вам потрібно перейти на офіційний сайт node.js.org, подивитися, яка є остання версія для вашої операційної системи, і натиснути на неї, і встановити. Якщо це віддати, у вас буде екзешник, якщо це макось, у вас буде пакетч в розширенні. І ви коли натиснете на нього, на цей пакетч, у вас буде інструкція, як встановити вашу ноду. Нічого складного, тут дуже доволі проста інструкція, як це зробити. Натискаєте кнопочку «Install», і через одну хвилину у вас вже буде Node.js стояти на вашій локальній машині. Я це робити не буду, так як в мене вже Node.js встановлений. Попрошу зробити це вас. Окей. І також потрібно впевнитись в тому, що встановлений NPM, це Node Package Manager, також виконуючи команду npm-version. От. NPM він встановлюється разом із встановленням ноди. Він йде в комплексі відразу. І поставте, будь ласка, плюсик в чат, якщо вам вдалося виконати команду node-version і у вас є відповідна версія ноди. Окей, я тоді буду в такому помірному ритмі рухатись далі. Я ще рекомендую зробити, якщо ви дивитесь даний вебінар на одному моніторі, то можете розділити екран на дві частини, грубо кажучи. З однієї сторони у вас буде ваш редактор коду, а з іншої сторони у вас буде екран з зума, і тоді ви можете і встигати, і без переключення вікон, так буде зручніше. Також, ще важливий нюанс, якщо ви використовуєте певну якусь IDE-шку для написання коду, не забудьте поставити автосейвінг, щоб кожного разу не зберігати зміни мануально. Да? Поставили автосейвінг, і після кожної зміни, яку ви будете робити в вашій ідеєшці, зміни автоматично збережуться. Окей, добре. А ще встановлюється IntelliJ. Да, звичайно, підійде. Ми будемо писати, створювати JavaScript-файли з розширенням JavaScript. Бо IntelliJ також підійде абсолютно. Будь-який редактор, абсолютно. Node-version, ви дійде ж у нас роботати. Так, да, тільки Node-version команду вам потрібно відкрити або у PowerShell, там якщо в пошуку можна натиснути Windows PowerShell, і вам відобразиться тула, який можна виконувати будь-які команди. От. Або навіть той самий CMD. Також можна відкрити, і там теж можна виконати цю команду. От. Окей. Рухаємося далі. Далі, дивіться, що нам потрібно зробити? Нам потрібно ініціалізувати пакетч JSON в нашому проєкті. Package JSON – це такий основний атрибут проєктів, які пишуться на ноді, тому що без цього файла ви не зможете встановлювати локальні dependency на ваш проєкт і не зможете також десь публікувати ваш проєкт десь ззовні, наприклад, десь на
NPM Registry, тобто ви не зможете публікувати ваші пакети і так далі. Да? Для того, щоб ініціалізувати package.json в папці, потрібно безпосередньо перейти в папку в терміналі. Да? Тобто подивіться, чи точно ви знаходитеся в тій папці, де ви хочете ініціалізувати package.json, і виконати команду npm init. Натискаєте Enter, і відображається наступне повідомлення, в якому нам потрібно створити наш package.json і заповнити певні поля, які будуть в цьому package.json файлі. І перше поле, яке вам потрібно заповнити, це package name, тобто як ваш пакет буде називатися. Да? В нашому випадку нехай це буде тест кафе project, кафе демо. Так, дивлюсь, де тест кафе npm init. NPM є внутрішньою або внутрішньою командою, виконуємо програмою або пакетним файлом. Ага, NPM. А, скажіть, будь ласка, Юлія, да, якщо не помиляюсь. Ви Node.js встановили собі локально на комп'ютер? NPM init. Не являється... А якщо ви вводите Node, даже не так, якщо ви ставите в терміналі npm мінус-мінус version або Node мінус-мінус version, так як я це показував перед цим. У вас в аутпуті є версія Node або версія npm. От, значить, щось відбулось не так з встановленням ноди. Давайте напишіть, будь ласка, мені в чат Discord'а, і ми там обговоримо вашу проблему, окей? Щоб зараз не затримувати вебінар. Окей, добро. Поїхав далі. Далі йде ключ version. Це версія пакета. Це перша версія пакета, тому буде версія 1. Далі description. В цьому полі ви більш детально можете описати, яка ціль цього даного пакета, що з ним треба робити, його якісь особливості і так далі. І можна писати just, test, кафе, test, examples. Натискаєте enter. Десь так, я забуду, щоб не було сюди. Ось, потім entry point, поле, це... Поле це така певна вхідна в точка, з якої починається ваш проект. В даному випадку це index.js. Поки що не можете не звертати увагу на це. Нам в автотестах це поки що нам не потрібно. Далі йде поле тест команд. Це тести команди, які і певні тестові скрипти, які можна виконати всередині нашого проєкту. Ми поки що тут також це поле скіпнемо, натиснемо Enter, ми далі вручну запишемо туди команду. Далі можна описати ссылку на Git репозиторії, тобто де в GitHub буде лежати ваш проєкт або вже лежить, ініціалізований, але пустий. Далі йде keywords, по яким можна буде знайти ваш проєкт, наприклад, там, або в NPM, або в GitHub.
От, автор, можете себе записати в автори цього проєкту ліцензії, і вони там бувають різні, ми також на них поки не звертаємо уваги. І після того, як ми заповнили всі поля, у вас з'явиться ось такий JSON-формат в форматі ключ і значення, який додасть після того, як ви натиснете Yes, він у вас з'явиться в фолдері, в якому ви ініціалізували цей package JSON. Да? І таким чином ми успішно ініціалізували package JSON в нашому файлі. Тепер ми без проблем можемо встановлювати різні dependencies і також без проблем можемо паблішити наш проєкт в NPM Register. От, поставте, будь ласка, плюсик в чат, кому все-таки вдалося ініціалізувати package JSON і заповнити ці всі філди, які я ще не заповнив. Супер. Вдалося, це вже круто. Окей, будь-якому випадку, якщо у вас є якісь питання, я в чаті Discord, там тягайте, напінгуйте, будемо розбиратись, буду допомагати. Також у вас буде відос. Також буде, я в чат Discord-а скину приклад даного проєкту, то вас за ссылкою на GitHub, якщо що, то зможете його собі потім закачати і відкрити. Окей, добре, поїхали далі. Тепер ми готові до встановлення TestCafe. Як я вже казав, TestCafe доволі просто встановити одною командою. Давайте, щоб не збрехати, відкриємо npm-test-кафе. Пакет, ось це офіційний сайт Node-Package Manager, в якому ви можете шукати пакети, які хочете встановити собі локально або глобально. От. Як бачите, тут для того, щоб встановити цей пакет, достатньо виконати одну команду. Да? npm-install-test-кафе. Я її скопіюю. Тут, до речі, на цій сторінці можна також подивитися певну статистику по даному пакету, скільки там закачок. Не так багато, наприклад, як в Cypress, в якого там більше, напевно, мільйона weekly downloads. Можна подивитися, яка версія, яка ліцензія використовується, скільки файлів, скільки issues заведено, скільки pull request'ів, офіційний сайт TestCafe. Офіційний репозиторій TestCafe. До речі, компанія, яка розробила TestCafe, це DevExpress. Це продуктова компанія, яка розробляє різні тули для розробки і автоматизації. Показано, що останній раз публікували зміни TestCafe 6 днів назад, тобто доволі активно розробляється інструмент. Також тут можна почитати про основні фічі. Є ж такий продукт, як TestCafe Studio, але він платний. От, приклади, як писати тести. Дуже все тут кльово описано. І отут зібрані практично всі контриб'ютори, які контриб'ютять даний пакет. І що дуже прикольно, що тут відразу є всі плагінчики, браузер-провайдери, якісь фреймворк-специфік-селектори, плагіни для тест-раннера, кастомні репортери, GitHub екшени, різні плагінчики, ESLint-ери, Cucumber Support і певні якісь описані фічі, які є в open source версії TestCafe і в TestCafe Studio. Рекомендую зайти ще на цей сайт на npm TestCafe package і також ще більш детальніше почитати. Окей, я скопіював цю команду і вставляю її в термінал npm
Давайте ще раз скопіюємо. Щоб не скопіювалося. А, я зрозумів. Ладно, давайте вручну напишемо. Time install test cafe. Натискаю Enter. І пішло встановлення даного пакета. Це займе до хвилини часу, буквально кілька секунд. От. І в ході встановлення даного пакета, от, якщо перейти в package.json, сподіваюся, тут ще не з'явилося. Ось так виглядає цей package.json файл, да, тобто звичайний JSON-чик. Тут поки що немає об'єкта dependencies, він з'явиться після того, як TestCafe закінчить своє встановлення. От, я рекомендую також вам виконати команду цю в себе в терміналі npm install testcafe і також разом зі мною встановити. Також крайне такий неочевидний момент при встановленні testcafe є те, що ваш браузер, який встановлений в вашій бізнес-системі, якщо ви використовуєте macOS, то він повинен бути в фолдері application, тому що testcafe дивиться туди, в цей фолдер для того, щоб відкрити браузер. В Винді, я чесно кажучи, не пам'ятаю, але в Винді, начебто, немає такої проблеми з локейшеном вашого браузера. От, але в випадку з macOS потрібно враховувати цей нюанс. І також ви коли будете запускати тест на TestCafe, вам в певній версії macOS, я не пам'ятаю, які версії macOS, ну, треба буде дозволити в перемішаннях дозволити записувати екран. Не знаю, така особливість. От. Ну, в принципі, все. Як бачите, наш TestCafe пакет встановився. Остання версія 1.9.4. Разом з ним встановилися 479 пакетів. Від 300 контриб'ютерів. Да? І це все зайняло у нас 85 секунд, да? Тобто трошки більше хвилини. Як бачите, ніяких vulnerabilities не були знайдені при встановленні TestCafe, що теж круто, тому що TestCafe ще в собі має багато додаткових бібліотек. От. І дивіться, прошу вас увагу, що тут в нашому фолдері, який ми створили для нашого проєкту, з'явилися два додаткові файли. Перший – це node-modules, і другий – це package.json.log. Я особливо не хочу акцентувати увагу на цих файлах, тому що це окремий топік. Просто в двох словах скажу, що це таке. Node-модулі – це папка, в якій знаходяться усі залежності, які потрібні для успішної роботи TestCafe. Да? Тобто TestCafe в собі має ще певний скоуп бібліотек, певний скоуп свій файлів, тобто в нього в TestCafe на GitHub є своя сторінка, і нам це все також потрібно в себе локально встановити, щоб TestCafe успішно працював у нас локально, конкретно в цьому фолдері. Package.log.json – це також обов'язковий атрибут проєкта, в якому зберігаються усі існуючі версії, які використовуються безпосередньо ще в пакеті TestCafe. Його також не потрібно ніякому випадку видаляти. Я рекомендую не видаляти його, рекомендую, щоб він був, і також його пушити в репозиторії, в якому ви пишете ваші тексти. Ось. Ми з вами встановили TestCafe. Все, значить, успішно. Поставте, будь ласка, плюсик в чат, якщо вам вдалося це зробити. Угу.
користувач з ніком Нік. У нас професіонал. Відразу все виходить. З першого разу. Це круто. Окей, ну я сподіваюся, що всіх також все вийде. І дасться вам все ж таки написати ваш тест, використовуючи тест кафе. Окей. Добро, поїхали далі. Далі, що ми зробимо? Ми давайте будемо пробувати писати наш перший тест. Окей. Дивіться, я не хочу, знаєте, якісь тривіальні приклади показувати на тест-кафе, там, наприклад, перейти на сторінку логін і там залогінитись, або там перейти на сторінку реєстрації і зареєструватися. Я хотів би показати тільки якісь певні специфічні можливості, які дозволяє тест-кафе робити, які не дозволяють інші інструменти робити. І покажу ті можливості тест-кафе, які покажу кейси там, де тест-кафе максимально крутий, і кейси, в яких я можу показати можливості тест-кафе. От, дивіться. Значить, я пропоную спочатку показати, який сайт ми будемо тестувати. Я перейду на сайт Heroku App. Це дуже-дуже-дуже цікавий сайт, в якому давайте я закрию. Можна потренуватися і спробувати різні кейси, які можуть виникнути в вашому реальному веб-додатку. Тобто тут є елементи з чекбоксами, дропдауни, динамічним контентом, динамічним лодінгом, файл upload, файл download і таке інше. І я пропоную почати з такого компонента, як dynamic loading, тому що це доволі частий кейс в автоматизації, коли рендеринг відбувається, коли рендериться сторінка, вона не відразу з'являється в браузері. Да? JavaScript код він, по суті, виконується синхронно, і елементи на сторінці з'являються в асинхронній манері, грубо кажучи. От. І певні елементи можуть з'являтися або раніше, або пізніше інших. І в UI-автоматизації це доволі така біль. І з цим важко працювати в основному, але використовуючи тест-кафе, з цим, в принципі, працювати доволі просто. Дивіться, я вам покажу приклад того, як може рендеритися веб-сторінка, і як тест-кафе може це справитися. Я натисну кнопочку Start. З'являється, наприклад, якийсь певний лодінг, або під лодінгом це може бути якась анімація, або там може бути підгрузка сторінки, або ще щось інше. І далі з'являється певний текст. Це дуже популярний кейс, певно, в будь-якому сайті, коли ви робите якусь дію, яка потенційно може спровокувати якусь анімацію або перехід. І після цієї дії нам треба зробити якусь перевірку. Да? Тобто ми натиснули кнопочку Start, з'явилася якась анімація і перевірили, що з'явився якийсь там певний текст, там будь-що. Да? В даному випадку текст Hello World. І у випадку з тест-кафе цю перевірку зробити буде доволі просто. Давайте напишемо тест, який буде натискати кнопочку, який буде переходити на сайт Dynamic Loading, натискати кнопочку Start, який буде чекати, поки лодінг закінчиться, і перевіримо, що Hello World текст з'явився. От. Пропоную почати, і паралельно буду вам розповідати синтаксис самого тест-кафе.
Поїхали, давайте назвемо цей тест dynamically loaded element .js файл. Ми будемо писати тести на JavaScript. Я думаю, як ви вже зрозуміли. От. І з чого ми починаємо? Ми починаємо з оголошення фікстури в нашому тесті. Так би мовити, з тест-рану, з функції, яка буде запускати і фільтрувати наші тести. В тест-кафе для того, щоб оголосити функцію, потрібно оголосити ключове слово фікстура. І це буде означати, що зараз ми оголошуємо, грубо кажучи, тест-сют, в якому буде знаходитись певний набір тестів. От. В таких тест-раннерах, як, наприклад, Mocha або Jasmine, там використовується інший синтаксис для цього. Вони там використовують describe, it, а в TestCafe це fixture і test. Тобто, що ми далі робимо? Я перепрошую, відвлечусь на чат. Максим написав, під Linux є проблеми з установкою lib. Можливо, є. Да, там, звичайно, не стандартна схема встановлення lib, але якщо ви перейдете на офіційний сайт Node.js, там можна скачати пакет для Linux і спокійно його встановити, відкрити термінал і перевірити, чи встановлена нода або не встановлена. Є, звичайно, і інші способи встановлення Node.js через command line інтерфейс, але через UI-ку, через XZ-шник або інший формат розширення встановлення пакетів буде простіше. От. Окей, повертаємося назад до тесту. І назвемо фікстуру, наприклад, dynamic element. Таким чином ми оголосили фікстуру, в рамках якої ми будемо описувати якісь певні тест-кейси, які відносяться до конкретної фікстури. Тобто про фікстуру можна думати як про такий міні-тест-сьют для якоїсь фічі особливої, та? Або там або для якогось бага, для юзер-сторі, для бага, для хто в кого як, яка термінологія на проєкт. Далі, після назви фікстури, нам потрібно перейти на якийсь певний сайт. Для того, що це зробити, фікстура – це, до речі, звичайна глобальна функція, яку не потрібно додатково імпортити з пакета TestCafe. Він відразу вбудований, він доступний глобально. Ця функція доступна глобально, не потрібно додатково її імпортувати. От. І в цій функції, тобто я оголосив template string, але також я міг би зробити і оголошення за допомогою звичайного синтаксиса функції, тобто передати фігурні круглі дужки всередину назва фікстури. І далі в цій функції є метод, який називається page, от, в який ми передамо URL, на яку ми хочемо перейти. В даному випадку це URL hero-key-up. Я перекину цю сторінку, цей рядок цю стрічку на наступний рядок, щоб простіше читалося. От. І далі. Цього, в принципі, достатньо для оголошення фікстури.
В фікстурі ще можна додатково оголошувати різні before або after хуки. Також можна додавати різні метадані, але поки що це буде не в рамках сьогоднішнього вебінару. Далі нам що потрібно зробити? Нам потрібно оголосити глобальну функцію тест, яка на першим параметром приймає в себе назву теста, і другим параметром приймає в себе функцію, яка приймає в собі тест-контролер. Тобто в даному випадку ми, наприклад, пишемо назву теста verify the text is display, наприклад. Ставимо кому і другим параметром передаємо функцію. Ця функція буде асинхронною, тому що нам потрібно синхронізувати кожну дію всередині нашого тесту, тому нам потрібно скористатися можливостями async await в JavaScript. Це також окрема тема. Я зараз на ній не буду особливо зациклюватись, але скажу тільки те, що тест-кафе працює на синк-авейтах. У тест-кафе немає вбудованої синхронізації, такої, наприклад, як в IDO, якому не потрібно заморачуватись з синхронізацією ваших степів, там вже все, в принципі, зроблено. Там це реалізовано за допомогою файберів. От. Тест-кафе такого немає, і тому нам потрібно кожен екшен представляти async await. Хтось каже, що це зручно, хтось каже, що це незручно. Мені норм, чесно кажучи. От. І дивіться, що нам треба зробити в першу чергу, після того, як ми відкрили цю сторінку, нам потрібно натиснути кнопочку Start. Так? Для того, щоб натиснути кнопочку Start, нам спочатку потрібно знайти цей елемент. Знайти селектор до цього елементу, знайти його унікальний ідентифікатор. Я також не буду особливо запарювати з тим, як шукати елементи на сторінці. Це також окремий топік. Сподіваюся, ви плюс-мінус вже знаєте, як це робити. От, і в даному випадку нам потрібно знайти унікальний ID-шник кнопочки Start. І тут видно, що в нас є такий ключ ID, в якого value дорівнює Start. Ми зробимо його CSS-селектором, передаючи спеціальний CSS-синтаксис. І дивіться, зверніть увагу, що коли ви наводите на оцю кнопку, на кнопку Start, в неї є ID-шник Start, да? Але цей ID-шник Start, він показує ось цю область, да? Цю синеньку, це показує, яка область буде знаходитись під цим самим ID-шником. І тест-кафе, коли він захоче клікнути на цей елемент, то він клікне на нього по центру. По дефолту тест-кафе клікає в самий центр елемента. У мене, до речі, в практиці був кейс, коли я писав тест-кейс, в якому потрібно було натиснути кнопочку, і я її натискаю, але нічого не відбувається, ніякого тригера це не створює. І я довго розбирався, чому, бачите, команда виконується, селектор валідний, все окей. Але як виявилось, що якраз це по центру, наприклад, в центрі самого елемента була неклікабельна зона. Якраз саме в центрі елемента була неклікабельна зона. Я там, звичайно, там завів minor bug, але поки там minor bug це фіксився, щоб тести працювали, я просто в опціях налаштував конфіг, щоб можна було чуть там правіше натиснути, щоб там тест надалі працював. Ну, такий нюансик, тест-кафе натискає елемент прям точно по центру. І тому нам потрібно визначити точно елемент, на який ми хочемо натиснути. В нашому випадку це кнопка button, яка йде нижче по дереву HTML. Button. Ось, і коли натиснули на неї, зробили пошук, бачимо, що вона підсвічується якраз те, що нам потрібно.
Що ми робимо? Ми повертаємося назад в наш тест і пишемо наступне. Кажемо await тест-контролер, в якого викликаємо метод click, звичайний метод click, який в себе приймає селектор. Селектор може бути там, різного типу. І ми безпосередньо всередину метода click можемо передати наш css-селектор. Да, ось цей. Копіюємо його звідси, вставляємо наш метод click. І все. Доволі просто, доволі нативний, певно, синтаксис, звичайний, нічого особливого. Да. Клікаємо на цю кнопочку. І дивіться, що далі відбувається. Після того, як ми клікнули цю кнопку старт, давайте я тут приберу дещо. От, згорнув. Так. Я коли натискаю кнопочку старт, відбувається лодінг елемента, і потім тільки з'являється повідомлення Hello World. Да? Давайте ось тут з'явився цей айдішник, називається Finish. От. Він з'явився тільки після того, як лодінг закінчився. Да? Тобто, як можна правильно дочекатися того, поки цей лодінг зникне в тест-кафе. І тоді тільки перевірити, чи з'явився цей елемент, чи є в нього такий текст, чи нема. Це можна зробити доволі просто, без ніяких додаткових очікувань, без додаткових якихось маніпуляцій. Ми можемо це зробити всередині асершена. Так я перед цим казав, що в тест-кафе імплементований Smart Assertion Query механізм. І за допомогою цієї можливості ми можемо дочекатися, поки не зникне цей лоудінг, тільки потім перевірити, що після кліка з'являється той текст, який ми очікуємо. Для того, щоб викликати expect в тесті, нам достатньо скористатися функцією expect в тест-кафе. Вибачте. Expect. Яка в собі приймає певний якийсь актуальний результат. В нашому випадку актуальним результатом буде цей елемент. Елемент finish. Давайте спробуємо його знайти. ID, який в нього finish. Finish. І finish. І тех у нього далі йде H4. Так? Бачите, у нас один елемент з таким селектором. Ми його копіюємо. Всередині ми викликаємо додаткову функцію, яка називається селектор. Я поясню трошки пізніше, для чого, чому саме селектор і що це таке. І всередину цього селектора ми передаємо елемент, з яким ми хочемо маніпулювати. От. Селектор – це додатковий клас в тест-кафе, який потрібний для того, щоб всередину передати якийсь певний селектор. І тоді ми в цього класу селектор можемо дістати певні якісь методи, які нам цікаві. В даному випадку нам цікавить текст саме, да? Hello World. Для того, щоб отримати текст в елемента в тест-кафе, нам потрібно в методи селектор викликати в класи селектор викликати метод innerText. Да? І таким чином ми отримаємо текст даного елемента. І далі, після того, як ми закрили фігурну дужку, нам потрібно викликати метод порівняння, який є
вилити з кафе. Вилити з кафе є equal, not equal, okay, not okay, greater, than, lower than. Там увесь перелік можна подивитися на офіційному сайті. Я поки не буду також особливо на цьому акцентувати увагу, а просто покажу те, що потрібно конкретно нам зараз. От, і всередину ми передаємо якийсь текст, який очікуємо. Да? В нашому випадку текст має бути дорівнювати hello world. Вставляємо його сюди. Можемо ще додатковим параметром прописати якийсь error message, який я рекомендую прописувати у ваших assertionах і рахується good practice. І в випадку, якщо цей assertion не співпаде, ми побачимо якусь помилку унікальну саме для цього кейсу. І напишемо тут, наприклад, text was not found. Також третім параметром можна передати певні опції, але поки що ми їх не будемо передавати. Давайте спробуємо запустити цей тест і перевірити, чи точно тест-кафе клікне на цю кнопочку і дочекається, поки лоудінг зникне, і тільки тоді порівняє текст, чи дійсно в цьому елементі є такий текст. О, для того, щоб запустити тест-кафе, так як ми його встановили локально, тому нам потрібно в нашому пакеті Sony в скриптах команді тест, або там як будь-яку, як ви її назвете, це можна редагувати, прописати команду тест-кафе в браузер, в якому ми хочемо відкрити наш тест. Ну, наприклад, давайте Safari. Да? Safari. І далі назва тесту, яку ми хочемо запустити. Dynamically loaded element. .js. Ось. На першому місці тест-кафе, команда, яка запускає браузер, Safari і назва тесту, який ми хочемо запустити. Повертаємося в термінал, виконуємо команду npm test. За допомогою такої команди ми можемо запускати команди, які у нас прописані в скрипті. Наша команда називається test, тому ми пишемо npm test. Натискаємо enter. Бачимо, що пішов якийсь процес. Пішла загрузка тест-кафе. У нас вже 10 хвилин залишилося, я скільки всього хотів показати, йомаю. Я трошки пришвидшусь. Дивіться, на що хочу звернути увагу, що у нас відкривається проксі-сервер, бачите? І тільки потім додається після цього проксі-сервера наш сайт. І наш сайт, побачили, що щось пішло не так. В нашому тесті. Давайте розберемося і зрозуміємо, чого. Дивимося, що verify the text is displayed, наш тест. Reference error expect is not defined. В нас reference error. Давайте спробуємо розібратися. Чого не так, що йому не вистачає, чого він not defined. Expect, await, expect. Начебто все коректно. Expect is the not defined. Чого ти not defined, якщо ти defined. Давайте пробуємо розібратися. Якщо ми пробуємо просто зачинити. Так, давайте подивимося. Expect. Понятно. Звичайно.
Перепрошую, так стається часто в нашому житті, особливо на демо, коли трошки нервуєш, ти забуваєш якісь елементарні речі. От я забув передати тест-контролер, і тест-контролера викликати метод expect. Давайте заново запустимо наш тест. Тому що, по суті, такої функції expect немає. І от до неї можна тільки достучатися за допомогою тест-контролера. Дивіться, бачите, тут знизу пішло таке очікування. Це показувалось, як працює цей smart query механізм. Тобто тест-кафе кілька разів пулив оцей елемент ID finish A4 і перевіряв, чи є він, чи немає, і якщо є, то чи в нього точно такий меседж, який ми написали ось тут. Да? Тобто тут якраз цим кейсом я хотів би показати потужність і можливість тест-кафе, його автоматичних очікувань, що нам не потрібно додатково ще прописувати якісь додаткові вейти, там wait until, там, наприклад, цей loading is finished, наприклад, або там wait until is appear, потім disappear, потім тільки перевіряти, що так з'явився, і потім тільки перевіряти, що він відповідає тому, який ми очікуємо. Тест-кафе це можна зробити в один рядочок, в одну строчку кода за допомогою якраз цього smart query механізму. І так само з будь-якою маніпуляцією, яку ми робимо в браузері, тест-кафе також автоматично чекає, поки цей елемент стане і is exist, і visible, і тільки потім натисне його. І так само з експектів. Як тільки з'явився цей елемент, як тільки наш expected condition виконався успішно, тоді ми наш assertion завершився успішно. У випадку, якби там, наприклад, давайте я поміняю ID-шник і зроблю його невалідним і попробуємо знову його запустити, ми побачимо, що цей expect, він буде пулити цей елемент впродовж певного дефолтного тайм-аута, і дефолтний тайм-аут для assertion-ів в тест-кафе, якщо не помиляюсь, 10 секунд, для очікування елементів 3 секунди, для редіректів теж там плюс-мінус 10 секунд. Бачите, ми певний дефолтний тайм-аут, 10 секунд, чекали, нічого не робили, тест-кафе підняга намагався дощатися до цього елемента, але пройшло 10 секунд, його не з'явилося і не впав. Да? Нам показався в принципі доволі класний error message, сказав нам, що не так, що йому не сподобалося, в якому місці. Доволі приємно, як на мене. Дивіться, в мене залишилось 4 хвилини, я ще вам хотів би показати приклад з аплоудом файла. Дивіться, я трошки поторопюсь, так мовити. Тут є файл upload. І покажу, як це можна зробити в тест-кафе. Да? Наприклад, нам треба вибрати файл, загрузити його і зааплоудити. Скріншот, файл uploaded, бла-бла-бла. Давайте спробуємо це зробити за допомогою тест-кафе. З кафе створимо новий файл, називаємо його upload файл .js. У мене вже є заготовка, готова для upload файла. Я її використаю, якщо ви не проти. От. І тут трошки упрощу нам задачу. І це все те саме, фікстура, тест, куди ми редиректуємося,
І всередині, на що я пропоную звернути увагу, це метод setFilesToUpload, який ми передаємо файл, який ми передаємо елемент, в який ми хочемо заапплодити наш файл. Ось він тут буде файл upload елемент. Важливим таким нюансом, який потрібно розуміти при аплоуді файла, це те, що цей селектор має бути обов'язково input. Але тільки в input ми можемо завантажити якийсь певний файл, використовуючи метод setFilesToUpload. Першим параметром ми передаємо елемент, який ми хочемо зааплодити файл. Другим параметром ми передаємо файл, який ми хочемо зааплодити. Давайте, що у нас є у нас тут в директорії, давайте візьмемо прямо і передамо package.json-файл, наприклад. Якщо там можна передавати JSON-формати, давайте перевіримо відразу. Передамо package.json-файл в масиві. Тобто ми можемо через кому передавати будь-яку кількість файлів, які ми хочемо зааплодити, там, хоч 10. І давайте спробуємо запустити наш тест. Єдине, що я тут поправлю очікуваний результат, щоб після того, як ми зааплодили файл, має відображатися такий файл. І додатково я поставив manual очікування, щоб просто вам наглядно показати, що цей файл зааплодився. Поміняємо назву теста в package.json. upload file.js. От, і давайте спробуємо запустити. Ще одна хвилина, сподіваюся, ми встигнемо. От, поки те запускається, я ще в кінці скину приклади того, як TestCafe вміє працювати з iFrame-ами, з drag-and-drop-ом і, в принципі, все, так, з iFrame-ами і drag-and-drop-ом. Так, дивимося, що в нас щось тут пішло не так. Selector is not defined, звичайно, не defined. Нам потрібно його імпортувати. Давайте його імпортуємо в наш тестовий файл і запустимо знову. В Cypress, до речі, upload доволі... Треба трошки поприсідати, щоб зааплодити файл, використовуючи Cypress. А в TestCafe це доволі просто. Один метод — це setFilesToUpload. Бачите, package.json файл наш загрузився успішно взагалі в секунд. От. В принципі, по кодній частині в мене все. Я швидко ще перейду до презентації і хотів би показати, які ще є, швидко перелічити мінуси, які є в TestCafe, як же ж без них. І такими недоліками в TestCafe є те, що потрібно використовувати все-таки асінковейти перед кожною дією в ваших тестах, в тому числі і перед expect функцією. Також TestCafe надсилає не зовсім нативні івенти в наш браузер, так як він це робить через Proxy, і це не прирівнюється до івентів, які надсилає нам Chrome Driver. Також доволі незвичний тест-раннер в TestCafe, і є певні особливості роботи before і after хуків в TestCafe, про які просто потрібно знати ці особливості. І що такий нюанс, це те, що особливо в Україні про нього там мало хто знає, але доволі цікавий інструмент. Більше він популярний в Штатах, там він більше користується популярністю. Що хотів би порекомендувати, якщо вас цікавить автоматизація на JavaScript, рекомендую підписатися на канали JavaScript Testing Channel, там, де постяться одні новини, і канал JavaScript for Testing,
там, де ком'юніті, там, де ви можете задати питання, вам можуть відповісти або не можуть відповісти, зазвичай відповідаю, рекомендую. От. І хотів сказати, що також в мене є курси по автоматизації на тест-кафе, який буде стартувати 24 листопада. Якщо вам сподобається цей інструмент, ви хочете дізнатися про нього більше, в рамках цього курсу ми розглянемо дуже багато прикольних кейсів тест-кафе і загалом автоматизації. І також курс JavaScript для QA-ів, який стартане 30 листопада. Я все. Усім дякую. З мене ще матеріали будуть по презентації і по прикладам коду, який я вам не встиг сьогодні показати. Сподіваюся, був вам корисний. Дякую.